Так, якось так сталося, що і сьогодні добра погода, сонце на подвір'ї вже своє проміння зливає на забавки сина великого забавкаря, Прийми Євстахія. Василь Прийма – це один із забавкарів Яворівського, будемо казати, регіону, Яворівської школи, відомий своїми творами, своїми забавками, якими бавилося не одне покоління. Згадуємо його тоді, коли маємо якісь урочищі або маємо якісь святкові імпрези. А сьогодні, вроді би, і не свято, але той день, коли все-таки, довго збираючись, ми завітали до Євстахія Прийми, до сина Василя, який погодився пригадати той час, коли він також бавився батьковими забавками, коли пригадує, як вони його заспокоювали, тішили, виносив на вулицю, показував іншим дітям. Але я думаю, що більш детально, цікаво і краще, за кого хто би не розказував про Прийму, розкаже його син Євстахій. Отже, пане Євстахій, скажіть, будь ласка, що вам пригадується із того, коли батько робив ті для дітей забавки, як він робив, як він до того готувався, який матеріал готував. Взагалі, як виглядало то місце, де він робив такі дитячі, цікаві, сонячні, як нинішній день, веселі, яворівські, дерев'яні, розмальовані забавки. Прошу. Мій батько основне працював з рушики. Всі ті яворівські забавки він виробляв тільки до себе. Він нанімав, висив ігри, які їздили до ліса, йому вибирали осику, щоб там не було сучків, і він її починав різати. Наче завдання було таке, що він нам давав розмір на кожну досочку, ту, що він стругав, скільки сантиметрів довжина була і ширина мала бути. Він нам позначив і пішов до хати, на своїм конику почав, мав запас, вже мав досочок, ми йому готували, почав стругати. І значить, він порізано розмір, оцей, наприклад, то називалися в нього побічниці. Так, розказуй, так. Правильно. А це причовки. Ото якраз і в сантиметрі коротше, а то має бути довше. А знизу то був поденок. Значить, ми порізали, мали йому занести до хати, він собі почав по тій досочці колоти, бо усика гарно колиться. Ми не кололи ніколи, бо тому що він нам не дозволяв, щоб ми не зрусили матеріал. Починав він стругати. От ми і дивились. Ми, як малі були, там бо так, це або старший від мене брат був, або я. Ми мали таке завдання тільки ту тріску відбирати від того коника, від того варштату, де він стругав, бо молодий, гарно стругав, чисто мало то бути стругав, і починав працювати. Не інструмент був, пилочка гарна, що гостро, там називався баралик, називався вішняк. Що він стругав, і він вистругав трошечки на кухні в хаті, підсушив на, як то є на кухні на п'єцу, як кажуть, і починав малювати на грунтовку, малювала мама йому, моя, це на жовтий колір. А вже він, то він робив, значить, кулечка собі циркулем. Але розробляв фарбу, була фарба польська, ще десь брав і ту фарбу, була зелена, була червона, який він був клей такий гарний, сухенький,
такий, як в нас зараз у Кулада, такий, як я пам'ятаю, він ламав цей клей і забарвав його і почав малювати. Тобто розводив фарбу на клею? Фарбу на клею розводив. Але йому потрібно було пендлика, а ми мали одного котика, а тільки мала йти шерсть цього котика. Ну і ми почали свого, він каже, піймайте, котик свій робить гарно. Ну він каже, того вже шкода, треба якогось чужого підкормити, і ви починаєте його з хвоста. Ну і ми, ну тяжко було кота піймати, ну і піймали кота, накормили чужого кота, і він собі наскубав того, з хвоста. На пендрик, і той, тільки той пендрик мав бути домальований. До скотячого хвоста робився спеціально пендрик, який потім вже він використовував у роботі. У роботі. Ага. І він тут, та фарба була вже готова, і він вже починав малювати, бо мама вже як на ґрунтовку помалювала. І він почав малювати. Це, значить, то вісь, одна вісь і друга вісь. То так, мало йти, що строгав він, так, як кажуть, по розміру, що тут ширше має бути поденок, а тут має бути вужче. Він то що заготовив, посверлив ті досочки, але раніше він не мав цвяхів, не було в нас. Він мав дубові цвяхи, брав дуба, сушив. І тиблики робив. Тиблики, і тими тибликами він прибивав. Так думали, щоб не той. Аж пізніше вже появились цвячки. Він вибирав, там в нього було два тятка, сороківка. Отак, одні коротші, другі довші, то він то купував, ми йому там купували, ми його то що заготовляли, і значить він то почав робити. Робив він, тарчку робив він, значить, діти пісочком возились, гарно навесні дуже хотіли возитись, і він її робив. То було там десь до сантиметрів 70, ну по довжині, він то заготовляв, теж малював, і діти возили. Деяка дитинка прибігла сусідська, каже, ой, мені колесо, каже, поламалось, мені з боку щось поламалось. А тато каже, я вам справлю, діточки, і бавтесь. Не тільки робив, він ще, як приходили діти, він ще й ремонтував, що поламав. Але основне, то як він все, все зробив, і ми дивувались, він нам зразу був не показував. Ми там не цікавились, бо ми бігали, вибачте, по дворі, бо то так, як діти, більше на дворі, ніж коло нього. А ми так зацікавили, ми кажемо, батько, як ви це колечко запхали? О, власне, розкажіть. Та як ви це запхали? Бо то навіть запитання було потім пізніше, вже було то, з Києва вже теж цікавили, як сестра була, як ви запхаєте. А воно так, нарізав колечку, значить дірочку робить колечку малу, малу дірочку робить. А головку осі робить грубшу. А в чим причина? От зараз ви та кулечку не запхаєте ніяк. І ви його не витягнете. Бо тому що вісь суха, кулечко сухе, коли деревина є мокра, вона затискає, воно сохне і воно не виходить. Отже, він намочив колесо. Він не мочив, воно було сире. Сире, ага, зрозуміло. Так, вісь сира була. Ага, вісь сира була. Тобто він робив сирок з рахунком тих, що... Так, і все ти спав. Воно як висихало, поки він розмалював, і все було. Тут тільки менше сувечко було. Така своя технологія. Так. Заказ. Раніше швидко зразу не було в нас. То він, вибачте, працював на дворі. На дворі літом брав того коника і працював на дворі. А вже ті купці переважно було більше приїжджали з Наконечного. Першого, другого Наконечного. Вони мали такі ляні мішки, то значить ті візочки, вони ще складують. Вони набирали так наперед, той каже, значить, вони возили до Львова. Той говорить, ти мені зроби там 20 штук. Той другий покупець каже, ти мені кулисочки роби. Перемикуваємо, то сильнички кули. О, власне, якраз. Так. То кулисочки, то він по заказу раз наробив, наробив, вони приїхали, забрали. І то він працював, значить, на дворі. Лампа була, четверта година літом починалося розвиняти. Дуже мало спав, бо була праця, то не була така легка праця. Ну і заказ треба було. Як кажуть, грошей вжити, і треба було якось виходити, бо в нас було 7 дітей, вибачте, батько і мама на тих. Де, то потім
старший брат вже пішов на фронт, загинув під Берліном. І то так в нас йшло, і так допомагали, ми потім всі порозходили. І так вони брали і возили то до Львова. І що можу ще сказати? Можу сказати, що він дуже працювитий був. Ми так не раз говорили, ну такий ходенький. І так він має таку силу стругати. Він міг за день один скадометр, йому мало було на той вирік. То він брав, він так взяв одну, вибачте, фіру цієї осики на тиждень, як вже не було дров, або закурило, зимою тяжко було. І він вже переживав дуже, купці приходять, а нема що робити, нема деревини. Робив він і так само із тополі. Осика і тополі. А з липи робив, но мало. Осика і тополя. От то він з цього виробив. От приїхав один раз, я пам'ятаю теж, отут десь було, десь в 60-х роках, бо до батька часто їздили з музею. Бо він яворівський базик, який для нього є зняти. І батько захворів, а він каже до мене: сину, ну їдь, вони ж приїхали, то мене взяли, от буде праздник 21-го числа Святої Богородиці на Малому Передмісті. То вони кажуть, де будемо стругати, думали. Вони взяли машину того мого коника, і я стругав в церкві на подвір'ю. От церква з боку, де була, може, ви були на передмісті Малому, та церква Старенька. Я там голі стругав, то деякі мої товариші кажуть, ну ти так гарно стругав, каже, тріски летіли вправо і вліво. Ну я кажу, ну то я ж коло батька навчився. Ну і пізніше ми почали вчитися від батька, щоб то ми могли... Мали ремесло. Ремесло. Ну і ми так постепенно. Мій брат, самий старший, третій, другого року, помер Царство Небесне. Він почав першим, бо старшого брата не було, загинув. І так він стругав, допомагав ніби батькові то робити. Трошки зле зробив, то батько його там поправив. Ну і так, воночко, я вже переїхав до Івано-Франкова сюди жити в 71-му році. І мені дали заказ, а їздив до Явора, бо я ще працював, на Миколая колисочки робити. І я мав, значить, давай зимою то було, знаєте, бо то Миколаїв є в грудні місяці, і я почав працювати, і я робив і возив туди, до Явора, щоб мали діти чим бавитися. Но завдання таке теж було в нас, розумієте, хто гарно слухає батька, то гарно слухає. Тому батько і давав цукорки, купував, знаєте, як то. Раніше не були такі бомбони, цукорки польські, подушками. Таке заохочення, заохочення було. Щоб розуміти, ми то робили, бо ми не мали часу, і тато нас сварив, каже, ви тут допомагайте, бо ви з того живете. І так, вибачте, ми з цього жили. Він потім перейшов, як, значить, після війни, він робив артінгу. Шевченка називався Арняводи, і він там робив на Балтійці дитячий, робив туди, здавав. І ми там отримали, бо тяжко було, знаєте, жити ці сторони, ну йому давали, зато там маска давали, за ту роботу, крупу давали, отак, грошей. Одним словом, він робив ті забалки, а назамін, тобто як зарплату, він отримував той час продукцію. Продукцію, так. Те, що було необхідно для сім'ї, що вижило. Так, до мама, нам так, от, коли вже картоплі в травні не вистачало, ще було, то мама носила на себе маску, а міняла на картоплі, бо у нас маска була. Отак, отак ми то сьогодні працювали. Робив він, значить, ще так, карусель. Він робив, ну то вже давно було, в 39-му році. Він каруселі робив, як хан Батий нападав на Київ, то він теж каруселі робив, але його 39-й році запросили, він робив, Наполеона зробив. Наполеона зробив, Наполеон нападав на Москву, на Рус, вибачте, на Русі у нас. І він їздив туди дивитися, що запросили на ту роботу. І як то каже, Західні України, всі думали, їх двоїх їхало, як то він поїхав туди, до Росії, ми переживали, щоб він повернув, бо то не на чеку війна має скоро бути. І він там на виставці був, і от був такий, вибачте, случай, я хоч розкажу, як то було. І значить, до кого треба вести їх в Західній Україні? До вождя,
до вождя, ну, а він мав паличку, він мав на 2 сантиметри п'яту, знаєте, вищу. Ага. Бо був трохи, любив такий шустрий був, йому відетяла рейка, розумієте, капку ноги, там не до п'яти. Ну і він, вибачте, я то переходжу на ту. Це цікава така історія. Да. Переїхав, прийшов до Москви і давай до вождя. А він мав паличку, а вони так, треба ту паличку дати на бік, бо ми вам не віримо. Нашим людям західної України не вірили. Знаєте, не знав, що Бандери. Та батько каже, я його не буду бив, бо він не живий вже є, каже. А мені його і не треба бачити, а без паличі я не піду. Та вони так взяли в руку, знаєте, провірили ту батькову паличку. Ну тоді його пустили туди. От такі, а ми переживали, і мама всі не прасили. Я він привірив, бив ще отак, тут конника нема, бо може він ще не спів то зробити. Такі дробиняти. Дробиняти. І так, також робив такі. І так. Робив, і робив чого, що снупи були. Ну ясно, так. Такі для переваги. Для ще, пане Єстахій, скажіть таку справу. Ви так десь здебільшого то перераховуєте, які він робив. Робив такі, скажімо, возики, так? Так. От як вони там називалися, рекорд, як вони там називалися, ви тримаєте в руках. Напевно, то є його робота, я так думаю. А можливо, то і робота є Юлі, бо я знаю, що ваша сестра, ми так говоримо, можливо, більше за батька зрозуміло, що ви хочете розказати. Згадали за брата, а я думаю, що слідуючим таким етапом буде, все-таки робила. От ось відома така майстриня, і, скажімо, багато мала виставок і в Києві, і за, скажімо, за кордон її роботи брали. Я подивлюсь в книжках Юлія Преймана, і фотографії, і так далі. Що ви можете сказати, як, власне, то сімейне колесо від батька до дітей, ще й покотилося, ну, переважно, то хлопці так, бо забавки, а тут виявилося, що дочка, власне, повернулося то таке забавкарське колесо у руки вашої сестри. Пригадайте, я думаю, що ви були в неї, коли вона ще працювала і робила забавки. Як вона робила? Як? Хто їй допомагав? Що вона робила? Вона, я вам скажу, вона бдібна була до того, бо ми роз'їхали, я сюди переїхав, я зразу. А вона вирішила, вона каже, давай. До нас так подобає. І я інструмент є, я почну працювати, може мені то вдасться працювати. І вона почала працювати, знаєте, і їй то виходило, приїжджали з Львова, з музею, приїжджали, і вона почала помалесеньку, сама стругала, сама різала, бо так, чоловіка вона не мала. І вона то все дуже гарно, все робила. Тобто столярну роботу вона всю сама так. Виконувала? Її столярну роботу робив, як мій сум'янник точив війну в ту карму. Тобто столярню, то вона то що стругувала так, батько, малювала, і то все вона ж робила, розумієте. Ті всі забавки, бо батько ще робив скрипку, я забув, теж робив скрипку. Теж ми наставили скрипку. Ті пташки, як ви бачите, то дуже багато роботи він робив, і робив креденси такі, як то стіл, щоб діти сідали довкола стола. Ну, а ви, як за сестру сказали, так. Розумієте, то я вам скажу, вона дуже то робила. То і розмальовувала сама, так? Що сама розмальовувала, що робила, то їй приїжджали, її з Києва приїжджали зі Львова. Так, ну, от, власне. Дивились що? На ту роботу, як вона то працює, що їй то вдалося то виробляти. То її вже аж нагородив Курчмо, президент, вона їздила до Києва. Їхала одна жінка прилбить по вишивання сорочок, польону там. Так, так. А вона їздила з нею разом, нагороди отримали. Ну, то закономірно, батько мав нагороди так, свої, а дочка... А вона, але отримала вона від Курчми годинник. А, напевно, іменний. Так, іменний. А, ну, вона мала майстерню, чи вона пристосована, яке приміщення мала, і вона собі там пристосована? Так, вона мала кухні, там, кухні. Може ви коли бували ще там. Ну я бачу, так. Я бачу, там вона такі так. Пристосовані мала, так. Значить, як лавки, як улички, були, вона то розкладала. Розкладала, так. А потім пішла на двір, сонечко, і на дворі то все виробляла. Їй, правда, трохи дочка вже пізніше, то пізніше допомагала, але дуже мало. Вона переважно сама. Моя сестра, от швагра мого, Пундяк,
знаменитий той, як його знайшли. Ну то він і там став, де коли підказ був, що ти там мог і криво зробив, то вона справила і так виправила. А я вже вирішив, то як з'явно, вибачте, переїхав, так ще попрацював на тих колисках і на візочках, що я там бояв розвіз, нехай діти бавиться. Я вже перейшов на виробництво рибового. Ну, зрозуміло, так. То також є добра справа. Так. Кожен мав свій промисел, своє ремесло. З чого виживав, тим займався. То є добре. Ну, ще би, знаєте, така розповідь жива, цікава, і багато є таких речей, про що ми навіть не знали. От, бо скажемо, як він там, от вернемося все-таки до тих робіт, які робив батько, як він заготував то дерево, він ставив попід вікна, коли ви розказували так. 60 сантиметрів, то не мало, значить, коли не то. Ну, розкажіть, ви він, там. Він, як привезли, якщо він не мав, вибачте, я вам говорив. Привозили осику. Так, осику, то він там над кухнею, там мав таку теж закуповичку, там соку. Ну, він не мав коли її сушити. Це був мав. Заказ? Заказ. Ну, мали ці побічники, ці причовки, дерев'яні, то, та, значить, мали бути сухі. Бо як мокра фарба. Зрозуміло. Значить, одна частина того возика мала бути, деталі мали бути сухі. Сухі. А такі як вісі, колесо, це вже з мокрого. То навіть було добре. То добре, точно, так ви говорите. Ну, наче. Так. Коники, ну там як коник скоріше, то трохи скоро. Бо тому що воно тоненьке. Тоненьке простругане. Не грубо, воно скоро височив, бо вже чекають. І мама взяла одразу. Тому на жовтні. Ну, а виїжджали, так скажемо, ви кажете, продавав, приїжджали до нього там, ну, замовляли. Замовляли не по одній, не по дві штуці, напевно, замовляли там. Ну, по 20-30 штук. Так. І, наприклад, якщо там було якесь там свято, от як зараз є, скажімо, храмовий праздник, чи ми називаємо храмове свято десь в якомусь селі, чи там, скажімо, в місті. Чи виїздив він і на храмові праздники біля церков, чи десь там у то місце, так як зараз от торгують всякими такими, ну зараз більшого китайськими заболками, тими, які є сушних матеріалів. Але чи в той час він готувався і до таких свят, як Різдвяні, як Великодні, чи Миколаєве назвали, то були основні свята, де йшли саме на Миколаєве, наголошуєте саме більше, так, бо святий ми сказали, святий Миколай приніс. А святим Миколаєм хто був? Був прийма, так? Бо він робив. Ну, а вже в руки він передавав далі. І... То значить, що ви можете сказати за такі передсвяткові десь урочища? Чи приїздили до нього люди, якісь панство тоді, чи там хтось замовляли, як це було? Я вам скажу, наприклад, він не виїжджав, бо на ногу він той, він заказ був, вони сиділи, вибачте, коло нього, рядом давай товар. А вони його возили от на Спаса, є в судовій вишці правда. Ага. І на там Спас. На Спаса. І він не раз так вийде і каже, ой, щоб Бог дав погоди. Є погода, то його туваж там туди. І будуть гроші. То він вже робив. Ну, а основне, що не було, магазинів не було. Зараз є машини різні, всякі, знаєте, там жачині. А того не було, то той товар дуже йшов. Він не мав часу зробити, щоб поїхати десь. А, поїхати торувати. Він мусив то робити, бо... Він робив і робив все. Тобто в нього так було, скажімо, як нинішня термінологія каже, як склад готової продукції. Він мусив зготувати, а вже хто хотів придбати, приїздили і брали в нього. Десятками там чи мішком, так? Так, гроші на старі дали, ще були російські гроші, може, не пам'ятаєте. Як завдати. Так, були чорні гроші, що батько мені дав, я мав захворів на хворобу кір, він мені дав тих грошей, чулий такий пульгочок. Каже, на, бабуся, як то, знаєте, дитина хвора, щоб потішувати різне. Накидали наперед тих грошей, щоб воно то взяти, той товар зроблений. Бо він був один, знаєте, майстер. Другі майстри там були на передмістю, але вони там гості робили, розумієте, там м'яти до картоплі, там ті. Другі всякі, розумієте, ну, але таким головним таким так. Забавкарем, хто робив ці забавки, знали прийми. Приїжджали до Яворова, як приїжджали за забавкою,
Шукали прийму? Так. Шукали прийму. Так, вони вже всі знали на пам'ять. Так, на знак. Єстахій, ще скажіть таке. А хто з тих майстрів того часу приходив до вашого батька у ту, будемо казати, робітню, де він робив, ту майстерню чи на подвір'я? З тих майстрів, які тоді працювали, також в Яворові, таким самим способом, кустарним, скажімо, десь в себе в майстерні. Чи він, може, до когось десь у гості йшов? Чи пригадуєте ви, хто з тих майстрів того часу? Пофамільно так, нам би цікаво було знати, хто ще до нього приходив і з ним тримав дружбу. До нього приходив через дорогу, жив Бринза, Ференць. Мені там один подружив, то батько мав якось там півгодини, один, бо часу не мав, хіба не мав матеріалу, то вони так постійно там приходили до нього. Там ще був такий фаміліант його, Пічура був. Отаких три майстри, де вони до нього приходили. Дивились, і потім, після цього, як вони до нього зайшли, поглянули, і почав Пічура виробляти після батька судді. Тобто, видно, прийшов, подивився, його заінтересувало. Заінтересувало його. Ну, але приходили і за порадами так до нього, як він робить, брали якісь обов'язково? Брали, і він давав охоче, він щирий був, він давав, пояснив. Так, ви кажете, пояснив, наберіть, працюйте, бо мій діду був Вольбен, то він робив вишки. Вишки і вариші ти називали. Вольбен, так? Вольбен, так. Фамілія. Вольбен. То мої мами був батько, то мій дід, він був дяком на церкві. Він був ложкар, єврейський ложкар. То на Різдво мама нас висилала за ложками на Різдво до куті дерев'яних ложки. Наче як нас 9 було, він давав 10 ложок нам чистих, бо ми не мали права вже їсти з тих людей, бо чисті, чисті. Це на Святу Вечерю? На Святу Вечерю. Докуті. Дерев'яні? Докуті. Докуті дерев'яні? Де? Всі мали мати? Так. Він нові всі? Так. Це ви брали у Вольбена? Діда Вольбена я брав. То він живе зразу у церкві. Ну, бо згадується в книжках і Вольбен, і Ференц згадується. То він працював. І я, вибачте, взяв ті ложки, приніс, ми так раз зав'язав, і діду ще мені дав корків на дорогу, то раді, що я вибачте. Часи такі були, що тільки, вибачте, бавились, тільки тими вовирубами, забавками вовирубами, що він виробляв, то все ж брали, купували, і ми так, вибачте, з цього і жили. Так? О, і ми з цього і жили. Ну, знаєте, ви то добре розказали, цікаво, звичайно, що кожне слово, напевно, десь нас переносить у той час, далекий час, от минулий час, от час сонячний, бо жабалки прийми, ми знаємо всі, як ви наголосили, мали бути зосики і мали бути сонячну днину і посушення, напевно, і розмальовували сонячну днину, коли була погода, бо, ну, скажімо, природне світло і гарно то було видно. Розмальовувати, щоб ви ще могли таке з історії пригадати, скажімо, того забавкарства, ну, чи був якийсь верстат, чи там, як би то назвати, якесь приспособлення, як воно називалося, на чому тато стругав, чи все це стругав якось на колінах, чи було, бо, ну, скажімо, подибуємо у книжках, що було таке приспособлення. Чи пригадуєте, як вона називалася? Моя сестра називала, як вони приїжджали з музею до неї, цікавились, то вона каже, то кубилка. О, я власне не хотів, щоб з моїх уст вийшло. Це було таке приспособлення, на якому... Так, а ми до батька казали, батько, то так більше подібне, якби на коника, голова, чотири ноги, то стівець був, він притискав тою головою, ногу там, давав на них. Ну, зрозуміло, добре, якби було тут у нас. Ну, наразі немає, але в музеї є і це можна подивитися. Власне, ще якраз от кубилка, це той був верстат, на якому він міг затиснути ту заготовку, так, і так. Воно з дерева все зроблено. Ну, кубилка називали, як це подібне було на коника. Ну, можна тепер сказати, що був в одному місці коник, в одному кубилка. Так. Важне, щоб так. Добре стругалися заготовку. Так, ну, гарно. Трагані притискав, вже не раз, то він їх поміняв, може, де до 10-15
змінив на нулі. А він сам то робив? То сам. Ну, то досочка така груба, 50-ка. То що виробляв, вистругав. І потім віддав ті 4 ножки і робив собі. Поглотів діри і так, що в нього то все. Ну, напевно, також робив, бо як ми бачили там у музеї, вони вищі, нижчі. Да. Робив собі, щоб йому зручно було сидіти. Порожку. Ясно. Порожку собі робив, кожен майстер. Так, кожен майстер. А токарі мали інакші. Ну, знаєте, то вже токарна там забавка. Там... Нас більше, власне, цікавити наразі от такі роботи, які робив Прима. Оскільки ви ще, слава Богу, є живим, то нам було, скажімо, ну, я як якийсь там, скажімо, підсумок тої розмови хотів би провести. Перше, хотів би вам подякувати, що ви згодилися нам приділити часу. І все-таки ті спогади про свого батька, про ту єврівську забавку, от, десь переносять нас справді в той минулий час. І ви дуже докладно і цікаво розказали, так якби, знаєте, вам було 8 або 10 років, ви справді десь стоїте біля свого батька. Слухаючи вашу розмову, справді, я думаю, що її будуть слухати і пізніше, і наші вихованці, наші діти, діти, може, інших шкіл, студенти, науковці, зацікавить їх дещо. І вони собі випишуть, як таке, будемо казати, точне резюме, або, як, скажімо, довідка така історична правдива, що ви розказували поетапно, як батько приступав до роботи. Ну, я думаю, що, бачите, тут уже у вас у руках то є забавка вашого, скажімо, батька, от, виготовлена давно, а вже бачимо ми на зеленому фоні, на траві, сучасні такі забавки. Звичайно, що подивитися на яскравість, бо колір вже з плином часу пропав, от, вроді ті яскравіші, але все-таки, як би там не було, та забавка Прийме, яку тримає сьогодні його син, нагадує нам зв'язок поколінь, тобто генетичний зв'язок нашого українського народу. Це традиційно. Такий зв'язок, як кажуть, не порушить ніхто. І нам приємно, що від батька до сина, принаймні при розповіді, та й згадали ми про Юлю, якої вже також немає в живих, але її роботи живі і по сьогодні в музеї, що це є дуже добре, і ми повинні берегти. Повинні берегти ми. Зберегли ті, що до нас, бо сьогодні тримаємо рука. І після нас прийдешні також повинні цінити, берегти і всяко вшановувати, як ім'я тих майстрів, які виконували такі речі, так і їхні роботи, які ще зберігаються. І взагалі пригадати той час, той дух, який панував при виготовленні таких гарних, прекрасних яворівських забав. Бо не міг майстер злий, майстер, який мав гнів, якусь злобу виконувати такі гарні дерев'яні забавки. До нього прибігали діти, і він, звичайно, бачив їх очі радісно наповнені, такою усмішкою щедрою. Коли вони приходили до нього без забавки, вигляд їхній був надія, що майстер їм щось дасть і подарує. Але також було приємно бачити, коли від майстра йшли, і беручи таку пташку, у руки дитина йшла від майстра по дорозі і, скажімо, бавилася, тобто пробувала, щоб та пташка їхала по дорозі, вона її доганяла, била крильцями. Тішилася та дитина тою забавкою, але ще більше утіхи, напевно, отримував і той майстер, який робив ту забавку, бо він і тішився тою дитиною, тішився тою забавкою, от, яку понесла від нього. І та пташка полетіла в світ, і сьогодні ми бачимо, що вона знову повертається у своїй роботі до нових майстрів нинішнього покоління і знову до тих нині новонароджених, як кажуть, дітей. І знову радіють ті діти, і ми з радістю пригадуємо той час, от, коли робив той майстер, вшановуємо його, вшановуємо всю вашу родину і цілий забавкарський світ український, який робить такі прекрасні, нам потрібні на сьогодні забавки яворівські, а не автомати, які вбивають людей. Тому, ви знаєте, трагічний час сьогодні, ми готові робити день і ніч
такі забавки, як би не тяжко було, але проти того, щоб робили автомати. Нехай краще діти бавляться і тішаться тими виробами цікавими, дитячими, якими можна бавитися, але не тими, яким, з яких можна стріляти. Отже, на такій, скажімо, ноті не хотіло би ще завершувати нашу розмову, пане Євстахій, а я би хотів сказати так, щоб ви ще могли прийти до нас на якусь зустріч, я думаю, вас будуть запрошувати, щоб ви могли ще щось цікаве пригадати, ми будемо вам раді. А скажу так, батьковим роботам слава і честь, його нема в живих, як кажуть у нас по-християнськи, царство йому небесне, як і Юлії прийми нема, яка була забавка, яка робила забавки, знамениті після батька. Також, нехай, як кажуть там, Бог прийме до свого лона. А ми повинні чекати на вашу зустріч між студентами, між учнями, між творчим товариством, між нашими майстрами, новими забавкарами, які творять прекрасне, чудове і потрібне не тільки дітям України, а я би сказав, навіть дітям усього світу. Тому що справді забавки везуть і до Польщі, і до Німеччини, і до Америки, і до Австралії, приїздять, замовляють і так далі. Тому річ, яку почав ваш батько на Яворівщині, Яворівські забавки, вона жила, живе і буде жити. Я вам дуже дякую, що ви не забуваєте мого батька, який працював, який був майстер заслужений, так, Танько по різьбі, то були два майстри. І я вам дуже за це дякую від своєї сім'ї, за це, що ви не забувайте мого батька. Я вам дуже дякую. Ну, кажуть, що хто не знає свого минулого, не вартує свого майбутнього. Будемо слідувати, або, скажімо, будемо старатися тим прикладом слідувати. І ще будемо казати таку, на кінець, річ, от я би все-таки хотів сказати, що ще й мусимо подякувати Михайлу Скиба, його камера, вона все фіксує. Справді, це дуже добре, тому що інакше ми б не мали ніяких матеріалів, відеоматеріалів, сучасна техніка то дозволяє зробити, це є одне, але якщо ще людина, яка тим цікавиться, я би сказав, він знаходиться в мистецькому колі постійно, от, він, власне, якраз і погодився сьогодні прийти сюди, і також мусимо за нього задати, бо він все за камерою, а його світлини люблять дивитися всі. Тому і мусимо скласти подяку і Михайлові, який нас от послухав, і отак сонячний день. Добре, дякуємо. Дякую.